Шпальта IF.UA. В одному із вишів Івано-Франківська презентували проєкт мобільної версії сайту студентського радіо. Більше про нього розкажуть мої колеги. Матеріали, напрацьовані молодіжною редакцією, публікуватимуть на регіональному інформаційному ресурсі «Шпальта IF». Це адаптована версія сайту «Франківської хвилі», з яким можна працювати як з комп'ютера, так і зі смартфону. Дуже схоже до мобільного додатку, загружається певне програмне забезпечення, якщо ви заходите на сайт «Франківської хвилі». І ви можете слухати радіопрограми, слухати стріми, бачити відео. Там є багато різного функціоналу. Крім того, є внутрішній функціонал, який дозволяє персоналу редакції управляти розкладом програм, викладати якісь матеріали на сайт, ну і таке інше. На кафедрі журналістики Прикарпатського національного університету студенти ведуть постійне мовлення в прямому етері. Це стріми, цікаві розповіді та новини. Другокурсниця Юлія розповідає, під час роботи радіоведучою вона вже дізналася чимало нового. Здобуваємо хороші навички та знання, знаходимо усі тонкощі даного процесу, саме виконуємо роль як і диктора, так і ведучого, а ще, зокрема, трішки сценариста, адже складаємо сценарій для радіо. Ректор Прикарпатського національного університету розповідає, завдяки створенню мобільного додатку тепер їм вдасться залучити не лише своїх студентів, а й учнівську молодь, а також швидко та якісно інформувати суспільство. Низка проблем, якими стикається сьогодні молодь, вона є для багатьох незрозумілою, для інших викликом. І виходячи із ресурсу і потенціалу Прикарпатського національного університету, також наших партнерів, інших закладів вищої освіти, ми можемо прийти на допомогу, ми можемо обговорити ті важкі проблеми, які на перший погляд є для нашої молоді, і дійсно дати їм і вирішення їх. Якісна підготовка фахівців вимагає якісної журналістської освіти. На цьому акцентує увагу професорка кафедри журналістики Ганна Марчук. Розповідає, для них важливо, аби студенти вміли професійно повестися у будь-якій ситуації та опанували специфіку роботи усіх засобів масової інформації. Ми намагаємося готувати майбутніх журналістів, фахівців, працівників радіо, телебачення і зв'язку на різних інформаційних майданчиках, на різних інформаційних платформах і відповідно в різних шанс. Окрім того, в рамках спільного проєкту студентського радіо міста та кафедри журналістики розпочато активну роботу в розбудові прес-клубу та медіашколи.